свої гігієни. Подбайте про близьких та рідних людей літнього віку, забезпечивши їх усім необхідним. Аби їм не довелось виходити на вулицю. Ми впевнені, що ми можемо дотримуватися умов карантину і краще, ніж це робить хтось інший. І пропонуємо таку співпрацю з владою для того, щоб зберегти людей не тільки від коронавірусної загрози, але й економічну ситуацію врятувати. Бо у нас мільйони, ми робимо мільйони робочих місць, наповнюємо основний наповнювач бюджету. І тому сьогодні для президента і прем'єр-міністра є така можливість знайти цей місточок з нами і поспрацювати, підставити один одному плече і разом реалізувати цю програму підтримки економіки. Якщо буде перекриття, то перекриємо і їх. Нас багато, і нас не подолати. Ви не виплачуєте, я звертаюсь до Кабінету міністрів, в мене серце болить. За мою матусю я вам порву все, що зможу. Ви там вообще страх потеряли. По 5 мільярдів на НДС тирите кожен місяць. Позакривали всі ринки. За що жити? Ну приходите, не нажретесь ніяк. Скільки вам тих денег треба, щоб тут гроб забрати? Ну ви що там, охренели, що ли? Національна поліція України звертається до вас із проханням дотримуватись заходів безпеки та режиму карантину через небезпеку поширення. Или приведите. Если он провокатор, мы знаем, что с ним делать. Еще с 14 года. И уйдем. Эвакуаторы убери. Добрый день. Смотрите, мы просим пропустить одну машину, чтобы мы тоже друг друга слышали. Мы уберем этот ряд, мы же не против. Зеленський, ти красавчик!